Заметені шляхи та автівки в Рівчаках. Сотні сіл без електрики. Потужний циклон напередодні накрив Рівненщину та Волинь. Наслідки бачили мої колеги. Такої негоди область не бачила останні кілька років, навіть коли пару днів тому вдарили сильні морози. Шляховики вивели на бій зі стихією майже всю спецтехніку. В цілому в Рівненщині на державних дорогах працює близько 250 одиниць снігопробиральної техніки. Перекинули з інших областей три КДМки на МІ-6. Це так званий мобільний захід Укравтодору. Міжнародна траса Київ-Чоп все ж зупинилася. В заторі кілька сотень вантажівок. Зі снігових пасток витягли понад три десятки машин. Через велику кількість ДТП вивели посилені патрулі поліції. Потужний циклон на Рівненщину приніс не лише сніг. Шквальний вітер знеструмив більш як 80 сіл. Замело і Волинь. На дорогах снігова каша і дуже слизько. Шляховики також не встигають розчищати. Люди мерзнуть, вибратися самотужки не можуть. Там все засипано, все, ніхто нічого не чистив. Дороги між селами заблоковані. Рятувальникам навіть довелося витягати зі снігової пастки автобус зі школярами. В салоні було двоє дорослих та 12 дітей. Ще кілька автівок злетіли у кювети. Зі снігових заметів машини витягали надзвичайники та поліцейські. В жодній автопригоді ніхто не постраждав. Багато машин застряли у снігових заметах. Зараз регулюємо на даний момент рух у зв'язку з тим, щоб машини туди не поїхали і не застряли. На підмогу на Волинь прибула важка техніка з Вінничини та мобільна група з Київської області. На дорогах працює близько сотні одиниць техніки. Синоптики пояснили, що сніг і хуртовини в найближчі два дні накриють майже всю Україну. А причина всьому – циклон, який рухається з Егейського моря. І найскладнішою вона буде в Одеській, Миколаївській, далі Кіровоградській, Полтавській та Черкаській областях, де очікуємо значний сніг, і це буде мокрий сніг, спостерігатиметься налипання мокрого снігу, а також завдяки тому, що у південній частині будуть пориви вітру 15-20 метрів за секунду, також спостерігатимуться хуртовини. Щоправда, захід України, що зараз потерпає від негоди, чекає покращення, оскільки циклон, який там вирує, має покинути регіон. Галина Якушко, Сніжана Сидорук, Олена Логінова, Микола Василюк, телеканал «Інтер».